Слава Україні! Друзі, я вам дякую і за ваше терпіння, і за вашу мужність, і за те, що ви вмієте встояти в самі тяжкі часи. Тільки що відбулася нарада у пана Парубія. 40 хвилин представники громадянського суспільства, народні депутати радились, як бути далі. Зрозуміло, ми хочемо результат. Ми хочемо для того, щоб почалися якісь певні результативні голосування на вимоги політичної реформи. Ми висказалися про те, що наші вимоги незмінні. Ми починаємо голосувати політичну реформу, а потім спокійно переходимо до всіх інших реформ, які потрібні країні. Ми спочатку зробимо так, щоб ніхто ніколи із тих, хто продає країну, із тих, хто купує все на крові, із тих, хто збагачується на крові, не повинен прийти у Раду. Ми зробимо так, щоб суди були такими, які ми довіряємо. Ми зробимо так спочатку, щоб та недоторканність, за якою ховаються злодії, крадії, приходять сюди в Раду, щоб її просто не було ніколи, для того, щоб за нею тут сховатися. Для того, щоб всі люди могли контролювати владу, яку вони обирають. Ми говоримо, що ми це зробимо. Я хочу сказати, зараз пан Парубій збирає нараду керівників фракцій. Я говорив вам про те, що 4 фракції підтримують наші вимоги. 4 фракції готові розпочати це. Ми говоримо про те, що є необхідність терміново зібрати якісь необхідні наради, якщо в президента або в інших фракцій, хай зберуться. Хай зберуться і вирішать, що той народ, який зібрався, достоїн того, щоб почати виконувати їх вимоги. Ми почекаємо. Трохи ще почекаємо. Але терпіння закінчується. Терпіння не може бути вічним. З терпінням не можна гратися, людей. Це вогонь реальний, який може спалити все. Тому давайте, друзі, так. Не хочу бути поганим вісником. Добра новина в тому, що вони пішли домовлятися. Гарна новина в тому, що ми заставили їх знову піти і думати, як вийти з цієї ситуації. І я сподіваюся, буде дуже добра новина, що ми почнемо розглядати політичну реформу. Дякую. Набираємося терпіння, набираємося мужності, набираємося звитяги. Ми це зробили вже не раз і ми це зробимо. Ніхто цей народ не зупинить. Я вам дуже дякую. Слава Україні! І до цього